Це Римо-католицький костел Божого Милосердя і Божої Матері Неустанної Помочі, що на проспекті Степана Бандери у Тернополі. За словами настоятеля храму отця Андрія Маліга, у парафіяльній громаді є понад 900 осіб. На Великдень отець закликає парафіян молитися вдома. Люди заохочені, щоб брали участь в дому, можуть собі читати літургію слова, тексти є на різних сайтах, в інтернеті можна знайти. Свячення кошиків теж немає, тільки в дому молитва перед сніданком, спільна, як перед їжею. А літургію звершуємо власне в такий спосіб, що парафіяни вдома, так як зрештом влада дозволила, щоб трансляції були, то в тих самих годинах є відправа, як було минулі роки, також парафіяни знають. Дивитися літургії можна онлайн на ютуб-каналі отця Андрія Маліга. За його словами, в онлайн-доступі меси з'явилися тиждень тому. Цього тижня богослужіння будуть у четвер, п'ятницю і суботу о 19-й годині. На Великдень перша літургія о 6:30, потім об 11:30 і о 18:00.